Більше про сьогоднішні події, зокрема у світі. Петро Порошенко прибув до Страсбурга. Там український президент зустрінеться зі світовими лідерами та вшанує пам'ять видатного німецького політика, канцлера ФРН Гельмута Колі, який зіграв величезну роль у процесі об'єднання Європи та Німеччини і припинення холодної війни. Церемонію вшанування, що вже розпочинається, ви можете бачити в прямому ефірі телеканалу 112 Україна. Залишається з нами, аби знати ще більше, аби бачити все, принаймні в той момент, коли це відбувається. До Страсбурга також прибули президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Ангела Меркель, прем'єр Російської Федерації Дмитро Медведєв, прем'єрка Тереза Мей Великої Британії, прем'єр та інші світові лідери. Ну і в нашій студії Андрій Бузаров, експерт-міжнародник. Вітаємо, Андрію. Добрий день. Раді вас бачити. От, власне, ну, бачимо, скільки світових лідерів прибули до Страсбурга. Розуміємо, що це церемонія вшанування пам'яті. І розуміємо, що все ж таки в кулуарах вони матимуть можливість поговорити. От, власне, з ким може... Похорон чи переговори? Так, от з ким може говорити Петро Порошенко, про що, як, ну, використати це дипломатично? Я думаю, исключительно для обсуждения каких-либо вопросов, которые касаются Украины, а именно, возможно, активизация работы нормандского формата, проблемы энергоносителей, взаимоотношения с Российской Федерацией, но никак не достигнуть какого-то соглашения. С точки зрения практики, дипломатического этикета, на таких мероприятиях, как правило, только что-то обсуждают поверхностно, но результатов никаких не может быть, поскольку это просто повод, чтобы встретиться, но повод неформальный. І непредсказуємо. Це повод, який не можна занести в графік або в план. Абсолютно. І протокольно зрозуміло, що навряд може відбуватися щось занадто серйозне в цей момент, але незабаром зустріч Великої Двадцятки. Ми розуміємо, який момент зараз, в принципі, у міжнародних відносинах. І ця, ну, нагода, яку не можна було передбачити точно, вона все ж таки може відігравати якусь помітну роль, скажімо так, ну, зокрема, у підготовці до саміту. Я думаю, что непосредственно в связи с саммитом и с повесткой дня саммита не может быть никакой. По одной простой причине, никто не знает повестку саммита, если мы говорим о встрече Путина и Трампа. Повестка саммита стран Большой Двадцатки уже определена. Это и глобальные вызовы, и потепление, там, и экономические аспекты. А вот встречу Трампа и Путина до сих пор никто не может однозначно подтвердить все поверхностно, и адженду, то есть темы обсуждения тоже никто не знает и не узнает, если мы говорим об официальной части. Ну, цього тижня наш президент відвідав Францію, де мав зустріч із французьким президентом. Так от, президент України та Франції домовилися про план дій щодо боротьби із російською агресією на Донбасі та у Криму. Про це після спільної зустрічі заявив глава української держави Петро Порошенко. Ми дуже ретельно обговорили всі обставини, визначили тактику наших дій на подальші декілька тижнів. Ми домовилися про те, щоб провести консультації і узгодити позицію для того, щоб підвищити ефективність можливої зустрічі в нормандському форматі. Нам не потрібно багатогодинні переговори, ми впевнені в тому, що повинні бути якісно підготовлені документи, і ці документи, схвалення яких має нарешті принести мир на багатостраждальну українську землю. Пане Андрію, тут, ну, майже зустріч у нормандському форматі. Ми розуміємо, що Росію в даному разі представляє Медведєв Дмитро, а не Володимир Путін, але все одно склад країн-учасниці нормандського формату зустрілися і тут, так би мовити. І якраз вони можуть наголошувати на чомусь в розмовах, хай кулуарних, хай просто в неформальній такій атмосфері. Про що може йтися? Власне, от план Макрона, якісь ці домовленості, їх не називають напряму, не кажуть, що це таке досі якось дуже формально, але идется, что они существуют. Ваш прогноз, что это такое? Мне кажется, даже сам Макрон не сможет объяснить, в чем заключается смысл плана Макрона. Поскольку мне кажется, что президент Франции не до конца еще владеет всей информацией о ситуации на востоке Украины, даже о предыстории этого конфликта. Але план существует или нет? Я думаю, что он не существует. Это риторичная фигура президента Если Порошенко. Если бы он существовал, уже бы была встреча, как вы сказали, в нормандском формате, на саммите Большой Двадцатки. Это не проблема сделать, в принципе. Ведь все страны будут там, включая США. Можно было пригласить Украину и обговорить возможную активизацию работы нормандского формата. Это уже даже был не нормандский формат. А поскольку будет Трамп,
Це буде вже Женевський формат. Але те, що анонсував міністр Клімкін, так, про те, що от у нормандському форматі буквально лічені дні до того, щоб провести їх, ну, ці переговори у телефонному форматі, режимі. Телефонный формат он был предусмотрен изначально. Интрига не в этом. Интрига в том, что президент Франции во время пресс-конференции, совместной пресс-конференции президента Порошенко, сказал, что встреча, возможно, будет в конце июля или в начале... В конце июня или в начале июля, прошу прощения. Конец червня уже... Она уже невозможна. Она и невозможна, скорее всего, во время саммита большой двадцатки. Тут сложно сказать, с чем это связано. Это Путин не определился, там, или Трамп еще не определился, или встречи не было. Но я думаю, что прежде всего Российская Федерация на сегодняшний день не готова к тому, чтобы сесть за стол переговоров. Але активна позиція, принаймні така риторична активна позиція Макрона, вона щось міняє в конфігурації? Макрон, він в даній ситуації виконує роль активного посередника. Тобто він може активізувати процес, якщо у сторон конфлікту є бажання зустрітися. Он разговаривал с Путиным, когда Путин приезжал в Версаль. Он разговаривал с Порошенко, когда Порошенко приезжал в Париж. То есть он выслушал стороны. Теперь уже стороны должны определиться, хотят они встречаться или не хотят. Никто не обращает внимания на то, что вчера Генри Киссинджер приезжал к Путину. Генри Киссинджер, который сейчас имеет колоссальное влияние на Трампа и на внешнюю политику США. Это он, на мой взгляд, и по мнению многих американских экспертов, повлиял на назначение Рекса Тиллерсона на должность госсекретаря. Это он советует, какие делать внешнеполитические решения. Если вы уже звернули увагу, то он понесе месседж с какого боку в який? Месседж Москвы в Вашингтон? Чи он принес месседж Вашингтона в Москву? Его задача еще раз попытаться согласовать повестку дня между Путиным и Трампом. И если он ее согласует, в течение ближайшей недели мы поймем, какой формат будет встреча. Либо они поговорят две минуты возле... Не буду говорить, возле чего, возле какого помещения, либо это будет серьезная встреча. Недавно американские СМИ написали, что Трамп хотел бы полноценных каких-то переговоров. Ну, будем приділяти увагу еще цьому, безперечно, но давайте до формул вирішення, як розв'язання конфлікту на сході України, тому що формула і пропозиція Макрона, хай ми можемо ще сказати про це в подробицях, але вона все ж таки далеко не перший план виходу із кризи на Донбасі, який має французьке коріння. Першим був так званий план Мореля 2015 року. Він передбачав проведення виборів на окремих територіях Донецької та Луганської областей, які повинні відбутися фактично без контролю України та ще й за участі партій, зареєстрованих до 2014 року. Також, згідно із планом Мореля, необхідна амністія і ухвалений закон про особливий статус Донбасу. Ще одним французьким варіантом у 2016 році став план Еро Штайнмаєра, який ще називали план Еро Медведчука. У ньому наголошували на відмові української влади від переслідування учасників подій на Донбасі, на внесені змін до Конституції в частині децентралізації. Йдеться і про особливий порядок урядування на окремих територіях Донбасу і, знову ж таки, проведення виборів на непідконтрольній Україні частині Донбасу. Пане Андрію, в цьому контексті, от якщо без подробиць існує ще третій французький план, так, це зовсім інший президент, так, це вже нові політичні реалії в цілій країні, вибори відбулися і парламентські, і багато чого змінилося. Але тут не відбудеться якоїсь такої французької спадкоємності? Ні. Потому что это не последний план. Я думаю, еще много планов каких-то появится. Может быть, план Меркель, например, его еще не было, или другие. Почему? Потому что Минские соглашения выписаны и написаны так, что они не допускают четкого их выполнения. И вот эти планы, о которых вы сказали, которые перечислили, еще были другие также различные, экспертные. Но эти планы не были приняты и принять не с политической украинской позиции. Они могут появляться очень долго. И даже если они не являются приемлемыми для Украины, появится новый план, и Россия скажет, что они не являются приемлемыми там, для Российской Федерации, для ДНР, ЛНР. Понимаете? То есть все сделано и все происходит таким образом, что невозможно найти какой-то консенсус на сегодняшний день, невозможно выполнить Минские соглашения. Президент Порошенко в своей пресс-конференции, которую он давал месяц назад, он сказал, что у него есть идея плана дорожной карты, так называемой, к Минским соглашениям. Вот, возможно, это будет очередная какая-то попытка активизировать. Я думаю, что когда мы говорим о формуле Макрона, и когда Порошенко говорит о дорожной карте к Минским соглашениям, это одно и то же на самом деле. Смысла в этом нет. Смысл в том, что опять появится какой-то документ, который мы не увидим, естественно. Здається, от в цьому документі врешті-решт треба враховувати і нові реалії, на яких наголошують українські урядовці.
Зокрема, мешканці Донбасу будуть змушені залишити свої оселі через екологічну катастрофу, що насувається на регіон. Про таке у своєму блозі для «Нового времени» написав заступник міністра із питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука. Він додав, далі я цитую, «Свого піку катаклізм досягне протягом 10 років. Головна загроза – відсутність питної води». Кінець цитати. Зараз із нами на прямому зв'язку заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак. Доброго дня, пане Юрію. Доброго дня. А що вам відомо про план з реінтеграції Донбасу? Які елементи він буде включати? Як зміниться політика щодо непідконтрольних територій за цим планом? Ну, по-перше, якщо дозволити, два слова про мінські домовленості і план Макрона. План Макрона, наскільки я розумію, це буде такий план виконання мінських домовленостей, коли за будь-яке невиконання пунктів будуть вводитися додаткові санкції. Ну, наскільки так зрозуміло з того, що сьогодні відомо. Тобто почали стріляти – санкції, не відвели війська – санкції, не почали роззброювати бойовиків до якоїсь конкретної дати – санкції, не вивели війська – санкції. Досить дієвий план, як на мій погляд. Це перше. Що стосується плану реінтеграції, то особливих подробиць поки що у мене немає, бо пан Тука якраз в тій групі, яка створює цей законопроект, я, на жаль, ні. Але я думаю, що реінтеграція, сама по собі поняття реінтеграції, включає в себе досить велику кількість того, про що вже було сказано, прийнято там урядом України. І тому це буде, скоріш за все, момент, коли населення, яке там буде після звільнення, воно буде реінтегруватися в фінансову, економічну, політичну і інші сфери життя України. Після 3 років фактично відсутності такої, ну, такого життя. Георгій Тука заявив ще про незворотні екологічні наслідки для Донбасу, через що жити там буде неможливо вже через 10 років. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою? Те, що екологічна катастрофа або біда, якщо хочете, вже почалася, це правда. По тих даних, які ми маємо прямі і опосередковані через інші міжнародні організації, на сьогоднішній день на території окремих районів Донецької і Луганської області зупиняється або вже зупинився відвід-відлив. Шахти фактично почало затоплювати, це веде к затопленню шахт як на неконтрольованій території, і, можливо, найближчим часом перекидання води на контрольовані території, тому що шахти між собою збиті. Вода, яка піднімається на поверхню, вона має високий рівень засоленості і мінералізації, що веде до того, що фактично плодородна оця земля, яка є, вона перестає бути, ну, її не можна використовувати для сільгоспвиробництва. І піднімаючись знизу, з нижніх горизонтів, вона вимиває вода, там, мінеральні солі, і фактично рівень забрудненості такими мінералами в джерелах питної води веде до того, що джерело не можна використовувати як питну воду. Сьогодні ми почали розробляти комплекс заходів, коли ми після звільнення цих територій зайдемо, що треба буде робити для того, щоб врятувати землю, врятувати можливість подальшого існування на території окремих районів Донецької і Луганської області, і як ліквідувати цю екологічну катастрофу так само. А зараз щось можна зробити фізично, щоб зупинити цю екологічну катастрофу? Ну, зараз можна через Мінську підгрупу, і це робиться. Питання з цього приводу піднімала Іра Геращенко на останній зустрічі. І Євросоюз, ОБСЄ з того приводу, що на сьогоднішній день треба зобов'язати Російську Федерацію продовжити, або там, де вже виключили, продовжити відвід-відлив, тому що це веде до багатьох, ну, дуже серйозних екологічних наслідків. Ну, Георгій Тукан... Не зупиняти водовідлив шахт.
Отак. Зрозуміли, почули. Георгій Тука так само заявляв, що населення Донбасу треба буде відселяти. Чи взагалі зможе Україна, в принципі, здійснити таку витратну і соціально ризиковану акцію? Що буде на окремих районах Донецької і Луганської області? За великим рахунком, це окремий такий регіон, називається Центральний Донбас, якщо географічно. Що буде там через 10 років, навряд чи навіть пан Георгій може точно сказати. Чи матиме змогу Україна через 10 років відселити народ, не знаю, можливо. Але те, що ми будемо мати плани, як боротися з цим лихом, коли цю територію буде звільнена, я можу пообіцяти наказом міністра Мінтоту, створена там робоча група, у нас там професори, академіки, є карти, є можливості, є розуміння, ну, попереднє, що треба робити в цій ситуації. Пане Юрію, ще от одна заява голови Донецької ВЦА Жебрівського. Він висунув ініціативу про можливе об'єднання двох військово-цивільних адміністрацій Донбасу. Як вам така ідея? Чи підтримуєте ви її? І що дасть таке об'єднання, якщо станеться? Ну, я не підтримую, хоча вважаю, що під час розробки законопроєктів будь-яка точка зору може бути прийматися до обговорення. Я б взагалі вважав, що нинішню Донецьку область контролюваною частиною мало би сенс розділити на дві половини, північну і південь, для того, щоб ланцюжок керівництва був скорочений і більш дієвий. Що це може дати, я не дуже розумію, тому що, наскільки я знаю, законопроект пропонує створити оперативний штаб проведення військової операції. І тут немає якихось протиріч з тими законами, які вже є, про військово-цивільну адміністрацію. Що мав на увазі Павло Іванович, треба у нього питати, я не бачу в цьому сенсу. Добре, пане Юрію, ще одна тема, от останнім часом дуже широко обговорюється, це впровадження візового режиму з Російською Федерацією. На вашу думку, чи дозволить він убезпечити Україну від диверсантів? І взагалі, як ви гадаєте, який найкращий варіант? Це візовий режим, пропуск росіян лише за біометричними паспортами, можливо, щось інше? Дивіться, диверсанти... Воно то і диверсанти, щоб не ходити через кордон з паспортами і візами. Вони трохи з іншими цілями ходять, і якщо вже йдуть навіть з паспортами, то не своїми. Це перше. По-друге, мені ця ідея не дуже подобається, тому що я не розумію, яким чином ми будемо спілкуватися з нашими співвітчизниками, які знаходяться на території окупованого Криму. Це досить серйозна проблема, бо там досить велика кількість людей для подальшого існування повинні були б отримати аусвайс Російської Федерації. І от я поки що не почув відповіді, яким буде візовий режим з Кримом. І в цій ситуації мені здається, що таким перехідним, можливо, є варіант, коли буде введена можливість відвідувати Україну по біометричним паспортам. Це частково вирішить і проблему кримчан, і, можливо, проблему недопуску на свою територію небажаних осіб. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого прямого ефіру. Я нагадаю, з нами на зв'язку був заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак. Говорили ми про екологічну катастрофу, що насувається на Донеччину, ну і про візовий режим, можливий із Російською Федерацією. Власне, за останнє я хотів би так трішки зачепитися в розмові. Андрій Бузаров, експерт міжнародних, наш гість. Пане Андрію, як ви оцінюєте взагалі оцю цілу ідею? Ну, великий пласт дискутується вже не вперше, в кілька хвиль підходили українці, Верховна Рада, яка Міни, Міністерство закордонних справ до цієї теми. Зараз чергова хвиля інтересу до неї. А як ви ставитесь до аргументів пана Гримчака? Ну, отчасти некоторые аргументы его приемлемы. Он хорошо знает Донбасс, он родом из Донецка, он владеет информацией всей. Но я думаю, что вот сам законопроект, так называемый, о реинтеграции Донбасса, он лично у меня,
как человека тоже родом из Минска, вызывает много вопросов. Але, когда я слышу о том, и он два раза употребил словосочетание «после освобождения», у меня сразу возникает много вопросов. Когда оно будет? Оно может быть завтра, оно может быть через 50, это может быть не будет никогда. Следовательно, все, что касается тематики после освобождения, изначально сейчас невыполнимо юридически, политически, экономически. Получается, подконтрольная часть Донбасса, которая сейчас подконтрольна Украине, очевидно, будет регулироваться каким-то специальным правом. Но это не реинтеграция части Донбасса. Эта часть Донбасса и так под контролем Украины. Але повертаючись до візи з Російською Федерацією, ну тут закон про реінтеграцію, він не зовсім і не тільки про це, але от припустимо, запровадимо ми візи з українського боку. Що робити із кримчанами? Про це сказав так само Гремчак. Смотрите, я недавно присутствовал на засіданні Общественного совета Громадської ради при Міністерстві іноземних справ, куди я вхожу. Там 14 ведущих экспертов Украины. Туда входят и Березовец, и Магда, и Гарань, и много других людей. И представители Министерства иностранных дел пришли на заседание и говорят, вот есть такая проблема, реально проблема по поводу введения визового режима. И очень много дискуссий было среди экспертов и дипломатов по этому вопросу. И очевидно, что ни в Министерстве иностранных дел Украины, ни среди экспертного сообщества, ни среди политиков нет единой позиции по этому вопросу. Масса вариантов, масса аргументов. Березовец сказал вот эту фразу Гремчака. Поскольку Березовец родом из Крыма, он говорит, действительно много проблем будет для граждан Украины, которые сейчас находятся на территории Крыма, с въездом их на материковую часть Украины. Я сказал, что масса проблем будет с имплементацией этого всего, юридических прежде всего. Много аргументов будет. Тут цікава соціологія з'явилася буквально вчора. Ми зверталися до неї, її оприлюднили два дослідницьких інститути, що проти запровадження візового режиму 51% опитаних, за 33%. З цих цифр теж треба робити певні висновки, але давайте зараз до історії, принаймні новітньої історії, питання звернемося. Отже, візовий режим із Росією знову став темою обговорення для українських політиків. Восени 2016 року Верховна Рада так і не винесла цей законопроект на голосування. Тоді одностайної підтримки не було навіть у фракціях коаліції БПП та в Народному фронті. Зараз до цієї теми знову повернулися. ЗМІ повідомляють, що парламентарі розпочали консультації щодо доцільності ухвалення рішення, яке би рекомендувало уряду розглянути запровадження візового режиму із Росією. Міністерство закордонних справ вже відреагувало. Там заявили, що готові до такого кроку. Втім, зауважують, що слід підходити до обмеження дуже виважено і збалансовано. І не забувати, що на території Росії перебувають 3-4 мільйони громадян України. Не варто забувати і те, що Україна в Росії має 5 дипломатичних представництв. Посольства, два генконсульства і два консульства. Якщо візовий режим запрацює, то потрібно буде залучити значно більше співробітників, які працюватимуть в Росії, для того, аби надавати візи. Також буде потрібна технічна і матеріальна бази і додаткові кошти. Так зазначають у зовнішньополітичному відомстві. Пане Андрію, але що повинно бути первинним? Коли політики говорять, ну, наприклад, народофронтівці, вони досить активні були в цьому питанні під час всіх хвиль обговорення, вони зауважують, що, мовляв, коли війна, треба будь-які засоби і рішення має бути політичним, треба не нехтувати ними. І не аргумент, що нам треба більше грошей на консульства, нам треба більше людей. Але МЗС каже, ми не впораємося. Я согласен, нужно быть последовательным. Тогда почему Народный фронт не голосует за введение военного положения? Почему не развивать дипломатические отношения? Вопрос хороший, да, к Народному фронту? Вы сейчас перечислили все аргументы против разрыва, против введения визового режима, прошу прощения. Это действительно правильно. Какой аргумент существует за введение визового режима с Россией? Национальная безпека, как нам говорят. Один. Он звучал тоже на заседании Громадской Рады примит. Это вопросы безопасности. То есть возможное проникновение потенциально опасных элементов, да, с территории. А визы, правда, захистят от ДРГ? Я не думаю, что если они на танки будут ехать, они будут просить или на танки, или с автоматами визу соответствующую. То есть это аргумент абсолютно беспочвенный. Если есть противодействие гибридной войне, как вы говорите, Алексей, давайте развивать дипломатические отношения, тотально начинать там вытеснять капитал и так далее. Но этого не происходит. И самое интересное, знаете что? То в принципе Украине и руководство Украины ничего не мешает вести визовый режим сейчас. У нас не будет никаких массовых демонстраций, никто не будет выходить с рамбаром. Это заражает социологией и думка украинцев, на якому мы посылались. Давайте мы сейчас просто почуем. Масса есть вопросов, на которые руководство Украины не обращает внимания социологии, но делает. То есть ничего никто не мешает, но почему-то это никто не хочет сейчас осуществлять.
Ми от просто зараз можемо почути українців, яких запитали, як, на їхню думку, контролювати в'їзд громадян Росії до нашої держави. З хмельничанами спілкувалася Валентина Моїсеєнка. Вона зараз з нами на зв'язку. Валентину, вітаємо тебе. І що пропонують містяни? Доброго дня, колеги. Треба сказати, що хмельничани, з якими ми сьогодні спілкувалися на вулицях, кажуть, що, безумовно, певною мірою повинен бути контроль на кордоні, але яким він має бути в першу чергу, мають з'ясовувати державне керівництво. Адже і в Росії багато людей, які працюють з України, і росіяни не завжди приїжджають в Україну з якимись, скажімо так, злими умислами. Пропоную послухати думки містян. Я думаю, що треба вводити біометричні паспорти, тому що границя у нас така дірява, що проникають всякі дуже такі елементи підозрілі. Тут і взриваються, і тероризують населення, і політичну владу, і взагалі владу на місцях. Повністю границю перекрити, щоб там близько не було там. Я думаю, що усложнити можна, але це хуже для простих людей. Мені кажеться, що це нічого не дасть, що це не буде спокою і миру, якщо введуть туди візовий режим. Ну, можливо, і варто, тому що в нас дуже багато людей, які родичі є в Росії, є, які спілкуються. От. Я особисто в Росії не їжджу, але є дуже багатьох знаю, які, ну, яким це, наприклад, дуже заважає зараз. Це все, і взагалі ця ситуація, і це все. Не треба думати, які це наслідки буде мати для громадян України. Як це буде на них потім відображатися? Для тих, що заробітчани, для тих, що тут живуть, хочуть їхати. Якщо ж говорити вже про візовий режим, то містяни кажуть, що його треба робити таким цивілізованим, як зараз Україна має ці стосунки з Європою. Колеги. Дякуємо, Валю, за роботу. Валентина Моїсеєнко була із нами на прямому зв'язку. Почули ми думки хмельничан, власне, їхні відповіді на запитання, як контролювати в'їзд громадян Росії до нашої держави. Резюмірує все. Я убежден, что существует только один правильный вариант. Должна быть разработана концепция в рамках системы там, противодействия гибридной войне или что-то другое. Я не знаю, что придумают гениальные политтехнологи администрации президента. Uh-huh. Но я думаю, что должна быть разработана концепция противодействия из 6, там, может, 7 пунктов. И вот первый пункт – это введение биометрических паспортов в отношении граждан Российской Федерации, да, вот сейчас, как мера. И конечным пунктом, 7-м, по самым последним, или 9-м, 10-м, должно быть как раз введение визового режима. То есть в зависимости от эскалации ситуации на Донбассе, либо, возможно, со стороны другой области, со стороны Харьковской, я не знаю, что у Путина в голове, в зависимости от эскалации отношений можно вводить соответствующие меры. Якщо зараз різко ввести візовий режим Російської Федерації, його не поймуть. Але ви знаєте, все ж таки Верховна Рада, ну принаймні так вважає її голова Андрій Парубій, може вже наступного пленарного тижня з 11 до 14 липня розглянути питання запровадження візового режиму із Росією. Так припустив спікер. Давайте послухаємо. Є ймовірність того, що питання звернення до Кабінету міністрів поведення безвізового режиму може бути наступного пленарного тижня, якщо в результаті політичних консультацій ми вийдемо на консенсус. Я не раз наголошував, ця ідея для мене дуже важлива. Власне, ще як секретар РНБО, коли я був, ця ідея була проголосована Радою національної безпеки і оборони. Але дуже важливо, щоб це питання, коли воно війде в зал, мало підтримку більшості. І тому ми чекаємо узгодження, і ви знаєте рішення усіх фракцій з цього приводу, і ми чекаємо остаточне рішення і погодження, що ми могли війти і проголосувати позитивно. Пане Андрію, чому цю довгограючу, майже вічну тему, ну принаймні таку розтягнуту на кілька років, зараз знову педалюють і піднімають саме тепер? На цей останній багатостраждальний тиждень так багато всього винесено. І найважливіші для України реформи, медична реформа, припустимо, і питання пенсійної реформи, і питання про зняття недоторканності уже з 6 народних депутатів, ну їх ще вони ще мають пройти через комітет, і ще і візовий режим із Росією. Спікер Верховної Ради прав в тому, що дійсно ще 3 роки назад цей питання піднімали. 3 года назад Андрей Парубий был советником национальной безопасности, Александр Тучинов был спикером Верховной Рады. Uh-huh. Спустя 3 года Александр Тучинов советник
національної безпеки, а Парубій – спікер Верховної Ради. Пане Андрію, вибачте, я скажу банальність. Можна? Да. От запитаю банальність. Зараз, коли тепер саме говорять про них, це тому, що треба відволікти, це тому, що треба не говорити нет про щось позиції, інше? Нет позиції, я вначале вам сказав, нет єдиної позиції в руководстві страны. Пане Андрію, ну немає позиції, не говоріть про це. Шукайте позицію, тоді розповідайте людям. Але ж говорять, і для цього є якась причина. Яка? Я думаю, что есть часть политиков, которые во власти находятся, которые жестко выступают за введение визового режима. Это хотят сделать. Я думаю, к таким политикам относятся и спикер Верховной Рады, и секретарь Совета Безопасности Турчинов и Парубій. Есть люди, которые занимают померкованную позицию этого питания. Это, скорее всего, и президент Украины, и я думаю, что и Клімкін. Поскольку ни разу из уст этих людей не было заявления, я имею в виду из уст президента и министра иностранных дел Украины, о том, что они хотят ввести визовый режим в отношении граждан Российской Федерации. Что касается голосования в Верховной Раде, оно, скорее всего, будет. Скорее уже всего, на этом будет. Я не исключаю. Ничего, нет проблем в этом, на самом деле. Но вы учтите, что с юридической точки зрения это решение или это постановление Верховной Рады будет иметь рекомендательный характер. А дальше уже кабинет министров Украина денонсує угоди з Росією. Возможно, я не знаю, как Гройсман это посмотрит, как Клімкін это посмотрит. Возможно, должен заниматься имплементацией. Но его обязать имплементировать очень сложно, поскольку это законодательная ветвь власти, парламент Украины, а Гройсман это исполнительная ветвь власти. Они между собой взаимодействуют по этому вопросу. И в принципе, если Верховная Рада примет, то не факт, что что Кабмин начнет заниматься разработкой соответствующего визового режима з Російської Федерації. Тут нюанси є. Ми як працюватиме Верховна Рада, будемо стежити. Я думаю, сьогодні теж спробуємо спрогнозувати у наших розмовах, зокрема і з вами. Але прямо тепер увага на Майдан Незалежності. Так, а саме там розпочинає роботу мобільна студія 112 Україна. У центрі Києва вже працює наша колега Аліна Блохіна. Вітаємо, Аліно, тебе в ефірі. На яку тему опитуватимеш сьогодні українців? Так, дійсно, сьогодні ми говоритимемо із українцями про те, чого ж вони чекають від останнього робочого тижня цієї сесії. Відзначу, що 10 липня народні депутати зберуться на Погоджувальну раду, а вже 11-го зберуться під куполом. І достатньо багато питань є на останньому тижні у народних депутатів до розгляду. Зокрема, голова Верховної Ради Андрій Парубій говорив про те, що можливо буде винесене питання про введення візового режиму із Російською Федерацією цього тижня. Також можливо буде винесене питання законопроект щодо реінтеграції Донбасу. А також Генеральна прокуратура має 6 подань, які направила до Верховної Ради на зняття із депутатів депутатської недоторканності. Тож, можливо, також упродовж цих робочих днів, які розпочнуться вже 10 липня у народних депутатів, вони розглядатимуть безпосередньо і питання зняття депутатської недоторканності зі своїх колег. Власне, ми працюємо на Майдані Незалежності біля головного поштамту у самому центрі Києва. Чекаємо усіх охочих, хто хоче висловити свою позицію в ефірі телеканалу 112 України. Нагадаю, що сьогодні ми питаємо, чого ж ви чекаєте від народних депутатів під час останнього робочого тижня перед літніми канікулами. Дякуємо дуже, Аліна, за роботу. Почули запрошення і кияни, і гості столиці. Отже, приїжджайте на Майдан Незалежності, якщо хочете, ну, висловити свою думку, чого ви чекаєте, можливо, щось передати народним депутатам, якісь побажання. Пане Андрію, ви чого чекаєте від Верховної Ради України в останній перед канікулами робочий тиждень? Популізму. Борьбы, популизма, пиара, самопиара, они в этом хорошо разбираются, научились за 3 года это делать. На Западе этому не научились. Идею внедрения парламентаризма и работы парламентской ветви власти они не понимают. И как должен работать парламент, не понимают. Но пропиариться, это у них хорошо. Что встыжно сделать? Реально, если говорить без сарказма, то я думаю, что исходя из последних рекомендаций, просьб Йоханнеса Хана, Верховного комиссара по расширению, который приезжал недавно и попросил активизировать работу по 4 направлениям, а это две социальные сферы, пенсионная реформа и медицинская, вы не говорили, а также вопросы приватизации и вопрос земельной реформы, я думаю, что вот по земельной реформе, наверное, по медицинской будут приняты какие-то законопроекты. Но вопрос не будет решен, он противоречивый. Но по этому аспекту будет. И, наверное, скорее всего, по реформированию правоохранительных органов, там есть антикоррупционная деятельность, ряд моментов, которые до сих пор не утверждены, не приняты, изменения в законодательство углопроцессуальное. Закон много... про реинтеграцию опынется в соседней зале? Обсуждать его, скорее всего, будут. Но будет он принят или нет, я не знаю. Точно убежден в том, что в нынешней редакции он принят не будет. Бодай кто-то из депутатов тратит на эту недоторканність?
Буквально так або ні. Бо є оперативна інформація. Я думаю, ні. Отже, прокурор, наркоторгівець на Чернігівщині. Бійці СБУ затримали злочинців на чолі з місцевим прокурором, які продавали амфетамін наркозалежним. Зараз із нами на зв'язку речниця прокуратури Чернігівської області Тетяна Ліждвой. Пані Тетяно, вітаємо вас в ефірі. Так, доброго дня. Тож розкажіть, будь ласка, як вдалося затримати прокурора та його спільників, і як багато наркотиків вони встигли вже продати? Генеральною інспекцією Генеральної прокуратури України розслідується кримінальне провадження, зареєстровано якого було здійснено прокуратурою Чернігівської області за фактом зберігання та збуту наркотичних засобів працівником прокуратури за попередньою змовою групою осіб. Слідством встановлено, що прокурор однієї з місцевих прокуратур Чернігівської області, діючи за попередньою змовою з іншими особами з метою власного матеріального збагачення, організував злочинну схему збуту психотропної речовини попереднього амфетаміну наркозалежним особам. 29 червня завдяки скоординованим заходам прокуратури, зокрема, слідчих Генеральної інспекції Генеральної прокуратури та слідчих прокуратури Чернігівської області, співробітниками Служби безпеки України, працівниками місцевої прокуратури було затримано під час проведення перевезення амфетаміну з метою подальшого його збуту. Я перепрошую, крім цього, за результатами... Так, я перепрошую, скількох людей затримали, ви сказали, і які речові докази ще знайшли? Затримано, за результатами слідчих дій, затримано працівника прокуратури, а також ще 4 осіб, причетних до вказаної події, яких вилучено наркотичні речовини. Зрозуміло. А чи буде прокуратура проводити внутрішню перевірку і взагалі яка відповідальність загрожує затриманим? Кримінальне провадження зареєстровано за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Та за частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 2 до 5 років. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється Генеральною інспекцією Генеральної прокуратури України. Всі результати слідчих дій проводяться ними, і результати, про їх результати необхідно звертатися саме до Генеральної прокуратури. Зрозуміло, почули вас. Дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру. Я нагадаю, з нами на зв'язку була речниця прокуратури Чернігівської області Тетяна Ліждвой. Говорили ми про затримання зловмисників, що торгували амфетаміном. Ну, от коли порушення відбуваються на рівні, ну, наприклад, прокуратури якихось там місцевому рівні, ну, кажуть, от розберемося, будуть вироки суду і так далі, треба очищувати ряди. Але звинувачення звучать іноді і до осіб, які найвищі рівні влади представляють, до народних депутатів. Припустимо, ми згадували вже про подання про зняття недоторканності, які опинилися у Верховній Раді. Природа різна, справи різні, до різного часу вони належать, люди належать до різних фракцій. Але, тим не менше, це якось колихнуло дискусію навколо них і їхніх порушень, які їм кримінує Генпрокуратура, і навколо взагалі інституту депутатської недоторканності. І навіть висловлювані оцінки якихось міжнародних інститутів з цього приводу почали звучати. Як ви гадаєте, наскільки своєчасна і наскільки може бути результативна ця дискусія щодо недоторканності? Дійдуть до зняття? Я завжди виступав за зняття депутатської неприкосновенності. І виступаю. Но я убежден, що, скоріше всього, це приведе к серйозному політичному давленню на различных оппозиционных политиков. Вы правильно сказали, из разных фракций. Вот из разных оппозиционных фракций, я бы так назвал. БПП, Народный фронт. Я не знаю, что происходит в Народном фронте и БПП. Там многие депутаты, находясь в БПП, критикуют президента. Это как раз представники фракции коалиции. Некоторые депутаты БПП, находясь во фракции, критикуют при этом президента. То есть мне их взаимоотношения между собой непонятны. Но кто там оппозиционер, кто там власть, еще большой вопрос на самом деле. Uh-huh. Потому что некоторые оппозиционные партии голосуют иногда за законопроекты президента. То есть фактически выступают таким образом частью коалиции. Но это вопрос к ним. Поэтому я думаю, что это будет хороший инструмент политической борьбы против потенциальных оппонентов. Даже элементом давления, я бы сказал. Вот вы правильно задали мне вопрос по поводу того, будет ли представление доведены до логического завершения, до представления компетентных органов правоохранителей о снятии
неприкосновенности там, с этих депутатов. Так уже подавали это представление, его же подавали. Его отозвали, я почитал формулировку, и сменялся очень долго как адвокат, в связи с необходимостью его доработки. Угу. Вы представляете себе? Ну, вы маєте на увазі Лозового і Дейдея, що до них уже з'являлися документи, і тепер вдруге. Їх отозвали в связи с необходимостью доработки. Это что значит? А давайте от зараз думку самих депутатів почуємо. Одного з них от стосовно зняття цієї недоторканності. Так от, за скасування недоторканності, однак із дотриманням рекомендацій парламентської асамблеї виступає Володимир Ар'єв. Про це народний депутат, член української делегації в ПАРЄ, заявив в коментарі журналістам. Якщо нам вже і виходити на компромісне рішення, то є резолюція Ради Європи щодо parliamentary immunity, да, там імунітетів парламентарів. І відповідно до цієї рекомендації ми можемо обмежити імунітет, той необмежений, який є зараз. Я завжди послідовно виступав за скасування необмеженої недоторканності і буду це робити далі. Пане Андрію, як бути з міжнародними рекомендаціями? Смотрите, в странах Європейського Союзу у многих из них нет понятия даже императивный мандат. То есть нет понятия там отзыва или отсутствия неприкосновенности. Действительно, там в половине стран понятия такого неприкосновенности не существует. Либо она, если есть, то ее можно снять, в принципе, очень быстро. Але вони виступають проти звуження, так би мовити, наявних нині прав, зокрема у депутатів, проти звуження цієї абсолютної недоторканності, яка є сьогодні. В странах Європейського Союзу существует устойчивая либеральная демократия. И там никто не волнуется, что если тебя снимут, депутатские неприкосновенно снимут, тебе придут завтра и арестуют. У нас мы находимся в переходном периоде демократизации. И любые элементы вот подобные, снятие иммунитета и так далее, опасны. То есть они за нас хвилюються больше, чем мы сами. У нас то и выборцы хотят. И это передвиборчая обещанка, такая популярная от политиков абсолютно разного штибу, что будем снимать недоторканность, будем голосовать за это. Ничего не мешало нынешней провластной коалиции снять депутатскую неприкосновенность или поднять вопрос 3 года назад, или 2,5 года назад. Так уже было голосование в Конституционном суде решили. Да, совершенно верно. Но можно было бы этот процесс активизировать и давно. Но почему-то он не активизировался, а сейчас только о нем вспомнили. Наверное, это кому-то выгодно, кому-то удобно. Кому из каких причин? Только тем, кто представляет власть. Явно не оппозиционерам. Это же очевидно и понятно. Дякуємо вам за ваші відповіді, думки, за те, що завітали до нашої студії. Андрій Бузаров, експерт міжнародний, був разом із нами.